В Охтирському молодіжному центрі 20 активістів віком від 14 до 30 років вчилися вигравати гранти. Тренінг проводила громадська організація «Платформа публічної дипломатії». Їх організація, говорить очільник Денис Ганжа, планує профінансувати 9 проєктів, кожний на суму до 40 тисяч гривень. Обрали три області – це Чернігівська, Харківська та Сумська. Це області, які одні з найбільш постраждалих. Тут є величезний запит на реалізацію проєктів. В нас немає умови, аби це була громадська організація чи молодь мала якусь юридичну установу. Ще три команди долучились до тренінгу онлайн з Німеччини, Словаччини та Італії. У підсумку відбору планують виділити гроші на команду, яка має складатися щонайменше з трьох людей. Одна з яких є ВПО або залишила Україну після початку повномасштабної війни. Такий формат, говорить Денис Ганжа, має спонукати молодь повертатись в рідні місця і знову підключатись до громадського життя. Охтирська молодь, вона звучить, вона якби має можливість зробити щось, тому якби ми, скажімо так, надали це приміщення, залучили молодь і допомогли сформувати заявки для команд. Наступного тижня, додає Денис Ганжа, оберуть по три фіналіста з кожної з трьох прикордонних областей і профінансують їхні ідеї. Очільник обласної молодіжної ради Максим Бондаренко приїхав представити свій проєкт. Молодь десь не бачить майбутнього у власній громаді, вона не приймає участь у процесах відновлення і все частіше дивиться за кордон і покидає власні громади, що спричинює фактичне вимирання області. Ми хочемо налагодити контакт між молодими людьми, розповісти, як вони можуть впливати на процеси відновлення. Протягом 5 годин учасники складали бюджет свого проєкту, описували проблематику, визначали цілі та цільову аудиторію. Разом із тренерами учасники вивчали національний та міжнародний досвід, знайомились з темами проєктів, які мають кращі шанси на перемогу. Потрібно розуміти, як це робити. Саме тут закладалася база. За ці 5 годин, які в нас були, ми починали від того, як ми називаємося, і закінчували тим, що таке бюджет. Серед популярних тем проєктів – залучення молоді в процеси відновлення, реінтеграція та інклюзія, підняття іміджу регіону за кордоном. Катерина Фесенко – психологиня, яка займається із дітьми. Ми придбаємо для заняття терапевтом різні матеріали для діток, проведемо для них заняття та невеличке свято і подаруємо невеличкі подарунки. Така спільнота, вона заряджає, вона подекуди може врятувати. Якщо є люди, у яких є більший досвід, головне – сформувати в своїй голові питання. А чому ти це робиш? Для чого? І подумати, хто тобі допоможе в реалізації. Цю ініціативу підтримує Агентство США із міжнародного розвитку. В разі перемоги, за словами Дениса Ганжи, реалізувати ідею команда має за 1 місяць. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.